Відчути жахливий сморід, який несеться із багатоповерхівки номер 33 по вулиці Свято-Михайлівській, можна почути ще за декілька кроків до під'їзду. Все це через фекалії, які плавають у підвалі. Відкривати вікна, щоб дихати стало хоч трохи легше, доводиться і в спеку, і в мороз. Згідно останнього листа, який нам прийшов, там сказано було, що є проектно-кошторисна документація готова з 2015 року, але цей проект не був реалізований, тому що бракує фінансування. Будинок осідає, стіни мокрі, у квартирах так само стіни мокрі, в під'їзді запах нестерпний. Неодноразово викликали і спеціалістів з ІТВ-сервісу та зверталися до управління міського господарства Мукачева. Проте, за словами людей, їхня методика роботи не надто ефективна, і дихати легше від цього не стало. Прийдуть з фонариками, подивляться і кажуть, відкривайте двері, щоб воно вивітрювалося, вода має впасти сама. Насос не завжди є в наявності, кажуть, він десь зайнятий або поламаний насос, щоб викачати ті нечистоти. Від управління міського господарства міста мешканцям надіслали лист. У ньому йдеться, що у зв'язку з відсутністю фінансування зробити нічого не можуть для того, щоб мукачівцям жити стало легше. Запахи неймовірні в квартирах. Заходиш у квартиру, треба відкривати і днем, і ночі вікна, і зимою, і літом. Буквально два тижні назад зверталася, щоб поміняли нам труби, вони сказали, що вони не мають можливості. Просили цілим під'їздом, щоб нам якесь віконце хоча б вибили, казали, що в них немає дрелі, немає бензину і т.д. і т.п. Люди не розуміють, куди йдуть їхні гроші. І переконливо просять, аби на їх проблему звернули нарешті увагу. Адже вони не розуміють, чому на такі необхідні для людей потреби нема коштів у міській скарбниці. В той час, коли міські чиновники мільйони гривень виділяють на освітлення адмінбудівлі та посадку сакур у промзоні.